Дорогі учасники, радий бачити вас на черговій великій конференції нашої екологічної ініціативи. Розуміємо, що триває війна, і ми ще не знаємо її остаточної ціни. Але ми точно знаємо, що після цієї війни Україна має стати іншою. Іншою не лише в сенсі позбутися врешті остаточно залежності від колишнього імперського центру, але й позбутися від певних архаїчних властивостей нашої економіки і навіть способу життя. Європейська інтеграція дає низку шансів модернізувати Україну, модернізувати, використовуючи найкращі практики, перевірені вже в інших країнах. І ці практики допоможуть нам, з одного боку, швидше набути членство в Європейському Союзі, з іншого боку, зробити наше життя кращим, здоровішим, екологічнішим. Тема сьогоднішнього заходу управління відходами є начебто досить технократичною річчю, але вона впливає дуже істотно на умови життя людей. Недаремно ж стільки говориться зараз про загрозу засмічення планети, недаремно вчені давно вже сигналізують про небезпеку перевантаження планети різними відходами. Ну і недаремно, власне, вже багато років розробляються технології, підходи до того, щоб відходи перестали бути обтяжуючим фактором нашого життя. Європейський Союз, безумовно, має достатньо просунуті стандарти управління відходами, а Україна має час і має можливість залучити допомогу ЄС в тим, щоб цей шлях не був намаганням знайти якесь п'яте колесо, а спирався на дійсно перевірені рішення і технології. Дуже добре, що зараз у нас, незважаючи на драматичність моменту, де ми знаходимося, тим не менше, усвідомлення, що нам нема куди відкладати. Вже зараз треба відповідати на питання, якою буде країна, якою буде, зокрема, відновлення країни. І взагалі відновлення – це не тільки про ті райони, які безпосередньо постраждали від війни. Це загалом перебудова країни на нових засадах. Зараз тому настільки доречно, не потім колись, коли будуть кращі часи, а зараз, не відкладаючи, будувати плани, оцінювати і розвивати свою спроможність, давати державі якісну, кваліфіковану експертизу, ну і, власне, супроводжувати весь процес реформ, адже він включає в себе і розробку законодавчих актів, і імплементацію, і контроль за впровадженням. Тобто починати треба вже зараз. І тоді процес євроінтеграції не розтягнеться на десятиліття, а люди відчуватимуть ефект від наближення до європейських стандартів вже безпосередньо, зараз, не чекаючи моменту, коли ми підпишемо угоду про вступ. І нагадаю, що наша екологічна ініціатива є результатом плідної співпраці Міжнародного фонду відродження і Швеції. Швеція – країна, яка має не лише найкращий досвід кращих технологій в управлінні довкіллям, але й загалом дуже ефективно допомагає Україні наблизитися якнайшвидше до членства в Європейському Союзі.